Нову ошатну будівлю для багатодітної прийомної родини Кметюків у Дунаївцях відкривали, як кажуть, всім миром. Діти влаштували для гостей справжній концерт. Мати-вихователька Любов Олександрівна за 15 років разом з чоловіком виховала 26 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Тепер з прийомними батьками залишаються тільки 10 дітлахів. Всі разом з радістю перебралися у новий будинок, подарований благодійниками. Знали від нашого обласного пастора, що є такий проект в Україні, працює, що німецька місія будує будинки для дитячих будинків сімейного типу, хто хоче організувати. І ми скористалися цією ідеєю, там своя процедура, пастор пише рекомендацію. Були труднощі в тому, щоб знайти квартири для випускників, щоб їх оплачувати, в них не мало тимчасової праці. І ці труднощі якось так підтолкнули нас, щоб ми могли попросити, щоб і нам такий побудували будинок. Купили нам все новеньке, холодильники є два, гарні ліжка, подарки. Там рушники нові, нова хата. Ми приїжджаємо на нову хату, я хочу дуже на нову хату, там дуже гарно. Двоповерхове житло для сім'ї з прийомними дітьми збудували за гроші німецьких меценатів. Останні допомагають обездоленим дітям 8 країн світу. Тепер завітали і в Україну. Увидев, что есть и в вашей стране родители, которые готовы принять сирот в свою семью, взяли уже одного, двоих, троих, четверых, хотят взять больше, но им не дают по одной простой причине, потому что не хватает жилой площади. И вот здесь фонд видит свою миссию, свою задачу создать жилую площадь, чтобы у этих родителей появилась возможность взять до 12 детей в свою семью, чтобы воспитывать их. Урочисте перерізання стрічки і родина Кметюків починає життя у новому будинку з частування багаточисельних гостей. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Дунаєвець для інформаційного випуску.